Міліція затримала двох чоловіків, яких підозрюють у нападі на таксиста. Інцидент між пасажирами та водієм стався близько 8 вечора біля супермаркету на Чехова кілька тижнів тому. Два хлопці сіли у машину та попросили відвезти до гаражного кооперативу на Складській. Коли ж приїхали, замість плати за роботу, водій отримав удари ножем. Нападники втекли. Закривавленого чоловіка побачили перехожі і викликали міліцію. Ірина Дідух продовжує. Неподалік місця злочину чергували інспектори міліції. Вони помітили двох чоловіків, схожих на тих, що були описані в орієнтуванні. На вимогу пред'явити документи один з хлопців накивав п'ятами. Дані особи були мокрі, одяг був брудний від того, що вони втікаючи перебігали через річку. При затриманні дані особи зізналися у вчиненні злочину. Один з нападників розповів, його цікавили гроші таксиста. Раніше судимий 20-річний молодик на справу прихопив ще й неповнолітнього двоюрідного брата. Але той, каже, про наміри старшого нічого не знав. Сів машину з ним на остановці. Сказав, що треба їхати на гаражі. Коли приїхали на місце, наніс ножове ранення в область живота. Пораненого таксиста вкрай важкому стані доправили до лікарні. В нього була внутрішня кровотеча, проникаючи рани в живіт, груди та обличчя. Хворий був оперативно прооперований, одразу, коли приїхав, хворого доставили до лікарні. Зараз стан хворого важкий, стабільний. Підозрювані у скоєнні нападу перебувають під арештом. Їм загрожує позбавлення волі до 15 років. Ірина Дідух, новини телеканал «Віта».